На базі Смілянської школи номер 11 урочисто відкрили освітній хаб. Це простір, де зможуть займатися та працювати діти з внутрішньопереміщених родин та вчителі-переселенці. Сьогодні Смілянщина стала другою домівкою для багатьох родин, які були вимушені переміститися на більш безпечні території. І наша школа, як і багато шкіл в Україні, прихистили дітей з числа внутрішньопереміщених. Ми готові ділитися усім, що маємо, в тому числі знаннями. Ми із свого боку робимо все можливе для забезпечення комфортного навчання. Проте, спілкуючись із нашими родинами, ми бачимо, що їм забезпечити дистанційне навчання технічно досить складно. Тому сьогодні дякую усім, хто був причетний до створення цього освітнього хабу. І в самій школі номер 11 навчається велика кількість учнів з числа внутрішньопереміщених осіб, які будуть користуватися ноутбуками у освітньому хабі. Також сюди можуть приїхати всі діти та вчителі зі статусом ВПО. Адже це основна мета, яку переслідували представники міжнародної організації ЮНІСЕФ. Освіта і навчання дітей – це всі ми, всі, хто тут сьогодні, бо розуміємо, що навчання, освіта, якісний доступ до цієї освіти – це наше майбутнє, теперішнє і наше минуле. Тому я вам дякую від Кропивницького офісу ЮНІСЕФ за підтримку, за те, що ви підтримали цю ідею створення цифрового освітнього простору спільно на базі школи. Ми знаємо, що потреба тут величезна і дійсно це те місце, яке було в пріоритеті для створення цього простору. Це буде точно безпечний простір не тільки для навчання, а й для спілкування, соціалізації, для того, щоб ті дітки, які потребують підтримки додаткової вчителів, могли приходити у цей простір і отримувати цю підтримку, бо розуміємо, що відбулись деякі прогалини у навчанні, спричинені наслідками тієї ситуації, яка наразі є. Тому щиро віримо, що це тільки початок і далі будемо разом з вами створювати і покращувати цей простір щодня. Щоб цей цифровізований освітній простір відкрився саме у Смілі, доклали чимало зусиль і посадовці різних рівнів. Всі вони завітали на урочисте відкриття та поспілкувалися з родинами внутрішньопереміщених осіб. Власна військова державна адміністрація таку зустріч із представниками ЮНІСЕФ здійснила в грудні місяці, розглянувши ряд ініціатив, які пропонував ЮНІСЕФ. І серед цих ініціатив це було створення освітнього простору, можливості для кожного. Саме в назвах «Освітній хаб» і безпосередньо ця реалізація відбулася вже сьогодні в інституті вчителів після дипломної освіти і безпосередньо в вашому закладі 11-й школі. Я дякую тим, хто долучився саме організувати це освітнє середовище в вашому закладі. Тому що, як інформували мене, з 3 січня розпочалася робота, а сьогодні, ви бачите, 7 число за невеликий проміжок часу створили такі гарні умови для розміщення цього освітнього хабу. Ми з вами знаходимося в прекрасній школі, школа, яка до війни потрапила в програму президента, яка стала набагато енергоефективнішою. Бачите, яка вона яскрава. І перш за все, мені дійсно хотілося, щоб дітки були тут саме вдома, щоб відчували себе вдома. Звичайно, це все можливо завдяки підтримці таким організаціям, як ООН, ЮНІСЕФ, представникам, яким ми щиро вдячні, ми можемо на власні очі подивитися, що відбулося, які зміни. За цю техніку, яку ви надали, ми вам вдячні, за подарунки, які ви принесли сюди. І ця спільна робота, і ця підтримка в цей важкий час для України. Дякуючи за такий потрібний освітній простір для Сміли, міський голова також зазначив, що планують у цій школі все ж розпочати частково очне навчання. Ви всі почули, що на область 2 такі відкриті хаба. Мені дуже приємно, що один із них знаходиться в нашому прекрасному місті, в нашому місті Сміла. В свою чергу я хочу подякувати Вікторії Миколаївні, керівнику закладу, тому що, знаєте, не кожен керівник закладу, коли отримав запрошення, скажімо так, що 3 січня можливо відкрити такий хаб, то ми вже 7 числа стоїмо на відкритті хабу, де проведений за місяць ремонт прекрасний. Я готовий, і ми готові, наша команда і депутатський корпус, я в цьому впевнений, підтримувати кожну ініціативу. Не кожен керівник закладу у нас такий ініціативний, як керівник 11-ї школи.
Ми сьогодні, звичайно, це буде хаб, який де діти можуть спілкуватися. Найближчим часом ми до вашого приїзду вже оглянули наше найпростіше укриття, скажімо так, і, можливо, не найпростіше. Ми будемо подаватися до районної військової адміністрації на те, щоб нам дозволили тут змішану форму навчання, тому що думки батьків розділилися на офлайн і онлайн навчання. Ми вже на завершальній стадії, я думаю, протягом 2 тижнів ми завершимо ремонт укриття, і діти вже в цій школі зможуть займатися офлайн навчанням. Хто змішано, хто онлайн, хто як уже собі забажає, по бажанню батьків. Звертаюсь до батьків внутрішньо переміщених осіб. Я сподіваюся, що ви не гості нашого міста, ви залишитесь на постійній основі. Ми раді всіх вітати. Якщо треба якась будь-яка допомога, ми з Вікторією Миколаївною поспілкувалися. Будь ласка, без сором'язливості звертайтесь. Ми чим можемо, тим завжди допоможемо. Діти з внутрішньопереміщених родин вже інтегрувались у шкільний колектив. Хоч і навчання онлайн, та для внутрішньопереміщених родин у стінах школи організовують спілкування. 11-класниця Даша Лісовська вже бачить перспективи, чим може займатися у цьому цифровізованому просторі. Так як вдома в мене поки немає ноутбука, то може буду приходити і займатися, і спілкуватися з своїми однолітками, а може і з деяким, хто може молодше познайомитися. Так. То вам вже дають якісь завдання на онлайн навчанні? Все одно ж потрібно виконувати на ноутбук? Так, наприклад, можна виходити з телефона, але якщо там зробити презентацію або щось таке, то невдобно з телефона, тому можна приходити сюди в кабінет і займатися. Діти з радістю проводять відкритий захід для всіх гостей школи. Радіють і такому зручному, комфортному освітньому простору. Але найбільше задоволення – це реальне спілкування один з одним із вчителями. Микола приїхав усмілою з Маріуполя. Тут вже адаптувався і планує зустрічатися з однокласниками на уроках. Мені дуже подобається цей клас, тому що тут дуже багато ноутбуків, з якими можна працювати іншим дітям, яким це потрібно, які в школі. На перемені чи на продльонки. А сам вже? Я вже працював, працював як і в PowerPoint, так і в Paint, рисував, малював. Ну, допомагає тобі в навчанні, так, і, можливо, так. В розширенні своїх знань якихось. Так. Мені воно може допоможе, якщо ми вийдемо у школу всі. Тобто мрієте про те, так, щоб почати? Так. Ми всі дуже хочемо, щоб всі вийшли у школу. Педагоги Смілянської школи номер 11 разом зі своїми учнями провели цікаву відеопрезентацію «Унікальність нас єднає» і показали, як з комп'ютерами можна працювати у навчальному процесі, і презентували унікальні куточки нашої держави. Ці діти приїхали у Смілу із різних частин України, тож розповідають про родзинки своєї малої батьківщини. Мені дуже подобається, як чесно, я тут всього ж другий раз. І мені дуже сподобалося працювати. Ми сьогодні тут вгадували міста. Угу. Які ти особисто вгадала? Я розповідала, що в Херсоні і справді дуже смачні ковини, і там дуже багато чого цікавого. Я із Херсонова. Я дуже люблю свій Херсон, і у мене там дідусь залишився, він не хоче уїжджати просто. Каби його не вимовляти, але я і сама скучаю дуже за Херсоном. Хочеш повернутися? Да. Ми поки що дистанційно вчимось. Нам завдання просто присилають. А хочеш, щоб вийшли вже на заняття в школу? Я б все віддала, щоб вийти на заняття. В школу вже, да. Так? І бачитись з однокласником. Так, да, бо цей у мене, я тільки увійшла у відеокласи, так сказати, і у мене вже аж 3 подружки появилися. Тож освітній хаб у Смілі офіційно відкритий. Це не лише зручне місце для навчання, а й інтерактивний простір для реалізації освітніх можливостей та комунікації.